По 40 ракет в день, ну, в ніч. Коли моя мала питає, що відбувається, я їй жартую, завжди кажу: ні, на салют, я йду, олів'є щось буду робити. Але ми звикли до цього, і ми звикаємо, а це... А я, до речі, її не знаю. У нас була своя, знаєте, така запорожська. Козаченькі соколи ви мої, шаблі ваші цокають про бої, вас голубить травенька ковила, не померкне славонька, що була. Ось такі. Все, дякую, друзі. Дякую. Дякуємо, Арсен Мірзоян, ваші оплески. Дякуємо, дякуємо. Я думаю, що нема слів, якими можна виразити нашу вдячність. Якими можна виразити нашу вдячність Арсенові за його творчість, за його патріотизм, за його волонтерську діяльність, щиру душу і добре серце. Відкрите для всіх. Ні. Хочемо сказати, що ми через себе передаємо своє велике вітання, низький уклін і подяку нашим воїнам-захисникам. Ми знаємо, що зразу ти будеш там з ними і будеш спілкуватися, виступати перед ними. Передавай, що ми з ними і будемо з ними до кінця. Все, що треба робити, будемо допомагати і підтримувати, дякую, щоб твій концерт, як тільки наша перемога, а ми знаємо, що вона буде обов'язково, буде тут в Пасейку. Переможний давай, концерт давай. Арсена Мірзояна. Дивись цей. Давай так тихенько. А ну дай сі. Сі, дай. Я хотіла запитатися. Все, я так. Я так буду. І снилося вночі дівчині, як маки в гаю процвітали, як коней вороних сідлали. І снилося вночі дівчині, і снився сон дивний, нежданий. Наснився той коник буланий, і хлопець наснився коханий. Ой, снився сон дивний, нежданий, ой, снився сон дивний, нежданий, наснився дівчині коханий, що другу цілуємо п'яний. Поганий сон снився, поганий. Дякую. Так що... Гарних вам снів і гарних новин. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А я